Уряд прийняв рішення, яке забороняє нарахування та стягнення штрафів, пені, річних відсотків у разі несвоєчасної або неповної оплати житлово-комунальних послуг населення. Відповідне рішення ухвалили 6 березня під час засідання Кабміну. Так, зазначається, що відтепер у разі несплати або неповної оплати за спожиті комунальні послуги їх відключати не будуть. Зазначене рішення уряду стосується абсолютно всіх комунальних послуг без винятку.